Успішне завершення першої фази електронного декларування – важливий крок у боротьбі з корупцією в Україні. Про це під час телефонної розмови з президентом Петром Порошенком заявив віце-президент США Джозеф Байден. Сторони також обговорили співпрацю в галузі енергетичної безпеки та ситуацію на Донбасі. Байден наголосив на важливості продовження санкцій проти Росії за невиконання нею мінських домовленостей.